Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 5 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, нові лабораторно підтверджені випадки виявили у 3 жителів Нетішина, 1 хворий у Кам'янець-Подільському районі та 1 з міста Хмельницького. Троє лікуються амбулаторно, 2 госпіталізовані до Хмельницької інфекційної лікарні з пневмонією. Це жителі Нетішина та Хмельницького. Станом на цю годину в області офіційно зареєстрованих 235 випадків на COVID-19. З них 57 осіб одужало та 9 померло. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 221 випадок на COVID-19. ЮА «Поділля» продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:10 одразу після випуску телевізійних новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину щодня у будні з 12:30 до 16:15 з 2 випусками новин на першому о 13:00 та о 15:00. Марафон транслюють усі регіональні філії Суспільного, в тому числі і ЮА «Поділля». 19 ромів, яких вчора відправили з Івано-Франківська, приїхали до села Глушківці Ярмолинецького району, що на Хмельниччині. Через відсутність транспортного сполучення вони звернулися до міського голови Івано-Франківська, аби їм надали автобус. Про це Суспільному розповів один з членів цієї родини Микола Рошташ. Наразі цей сюжет буде готовий до наступного ефіру на 17:00. Відмовляються від поїздок та здають туристичні путівки хмельничани, які бронювали відпочинок на травень-червень. Про це Суспільному розповів директор одного з турагентств обласного центру Олександр Мерзенюк. Додає, туроператори зараз працюють у збиток та пропонують клієнтам переносити поїздки навіть на наступний рік. Деталі у нашому сюжеті. Хмельничанка Роксолана купувала путівку в турагентстві ще в лютому місяці цього року. Проте через карантин дівчині довелося скасувати свій відпочинок. Дата туру мала бути 8 травня. Це мав бути подарунок моєму чоловікові на день народження. Навіть замовила в турагенції ще подарунковий такий сертифікат. Проте довелося скасувати тур, оскільки розпочався карантин. І анулювала я своє замовлення ще в березні місяці. Тобто за місяць ще до початку туру. Дівчина додає, просто повернути гроші за путівку турфірма відмовилася. Повідомила, що будуть застосовані штрафні санкції, не дивлячись на карантин. Замовлення вони анулювали, про що вони повідомили у Вайбері. Проте щодо повернення коштів було неясно, оскільки повідомили, що повернення буде після закінчення карантину. Все має вияснитися після карантину. Але, знову ж таки, будемо надіятися на краще, що ми будемо і далі продовжувати подорожувати, насолоджуватися, отримувати позитивні емоції. За словами директора одного із хмельницьких турагентств Олександра Мерзенюка, якщо турист на період карантину відмовляється від поїздки за кордон, туроператори можуть застосовувати мінімальні штрафні санкції, згідно угоди. В залежності від того, за який період він відмовляється від поїздки, він втрачає певну суму коштів. Це може бути як 10 євро, так і може бути 10%, в залежності від строку, до якого він буде їхати. Додає, що туроператори пішли людям на певні поступки під час дії карантинних заходів. Зараз пропонується всім туристам перенести їхню поїздку на більш дальший період. Можливо, це може бути кінець літа, можливо, це буде осінь. Можливо, навіть є такі періоди, що такі пропозиції, що пропонують перенести на слідуючий рік, на ці ж саме дати. Тому, щоб сказати, що туристи були у виграші в тому, що вони зараз будуть вимагати від турагентів повернення коштів, вони не виграють. Чому? Бо тому що, знову ж таки, вони вимагають ці кошти у період дії форс-мажор. Олександр Мерзенюк вважає, що туристична галузь найбільш постраждала в період карантину. Враховуючи те, що ми якраз попали на другу фазу раннього бронювання в період карантину, звісно, ми не то, щоб сказати, що ми терпимо якісь збитки, ми недоотримуємо прибутки. Більшість туристів, які планували свій відпочинок і не встигли забронювати, вони вже в більшості випадків в цьому році не полетять відпочивати. Всі кошти, які у нас були заброньовані туристи в лютому, ми всі передали туроператору. Відповідно, ми, можна сказати, ще
недоотримали певну свою комісію. Адвокатка Анастасія Площинська розповідає, що під час карантину дійсно є проблема відшкодування коштів в туристичних фірмах. Якщо турист уклав договір з туроператором про надання туристичних послуг і хоче повернути свої кошти, він має право це зробити. Але потрібно звернути увагу на наступні моменти. Туроператор поверне лише ті кошти, які він не використав. Майже 90% коштів використовують туроператори під час бронювання туру, на поселення, на переліт, на інші послуги. І лише частково це безпосередньо послуги туроператора або турагента. Адвокатка додає, найкраще вирішення питання із туристичними послугами – це домовитися з турагентством відповідно до умов угоди. Найкраще все ж таки йти на компроміс з туроператором, для того, щоб не завдавати збитків туроператору, це по-перше, і по-друге, для того, щоб все ж таки зберегти свої кошти і мати можливість через певний період все ж таки поїхати в довгоочікувану відпустку. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це була остання інформація на цю годину. Більше новин о 17:00.